Анастасія зовні походить на Барбі. Великі блакитні очі, довге біляве волосся та ідеальна фігура. Втім, дівчина родом не з Америки, а з Черкас. І на відміну від зразкової ляльки, своє тіло зробила сама. Природну красу студентка-випускниця Черкаського національного університету вирішила відточити з допомогою спорту. Півроку наполегливих тренувань, і на Кубку України вона перша серед юніорок у розділі «Фітнес-бікіні». Тепер розкриває секрет успіху. Тільки робота, старанна, праця, регулярна і режим, що я можу порадити всім, хто бажає досягти таких результатів. Ще один представник Черкаської області, бодібілдер зі стажем Олександр, взяв золото серед юніорів. Багаторічний досвід не тільки тренувань, а виступів на змаганнях. Я вже знаю, як краще підготувати своє тіло до безпосередньо сцени, краще знаю методику саме підготовки до змагань. Ну, ви знаєте, з роками, я думаю, все вдається і все стає ясним. А Дмитро в очікуванні попереду вихід на сцену. Утім, спортсмен не нервується, а готується. Робить вправи для наповнення м'язів кров'ю. Для чого – запитуємо в нього самого. Коли мишці розігріваються, наповняються кров'ю такими однообразними, довгими рухами, кров переливає к нужним мишцям, вони чуть-чуть більше стаються. Останні штрихи перед виступом робить одна з найкращих представниць Федерації НАБА – Лариса. Представляти красу тіла на суддівський розсуд спортсменці доводиться не вперше. Я очень давно занимаюсь фитнесом и бодибилдингом, уже 15 лет я и работаю в этой области. Я на этих соревнованиях именно в этой федерации заняла, ну уже, по-моему, трижды абсолютная чемпионка Украины по бодибилдингу. Для одних ці змагання були традиційні, для інших – дебютні. Первый раз, очень волнуюсь. Думаю, выступление будет хорошее, понравится. Впечатление уже море. Самое сложное – это было согласиться сюда, потому что переступить через себя – это, наверное, самое сложное, что может быть. Легче всего, я даже не знаю, легче всего это было получить поддержку, потому что поддержка от близких, она всегда есть. Та зрештою усі приїхали за результатом. Показую результат своїх трудов. До учасників, які виступали в 38 номінаціях, були свої вимоги. Утім, у кожній враховувалися стан м'язів та пропорції. Качество, рельеф типа расы. Спортсмен не обязательно по массивности, объемам может занять первое место. Здесь важна, скажем так, пропорции тела, качество мускулатуры, проработка мышц. Організатори відзначили, що рівень змагань високий. Дуже багато спортсменів, є постійний розвиток. Є постійні чемпіони України, Європи, світу. Прогрес в розвитті спортсменів, які приїжджають, очевидно. Серед хмельничан найкращі результати показали Руслан Сідлецький, у нього 2 золота, та Євген Яворський. У спортсмени перше місце в категорії «Менс фізик». У загальному заліку перше місце здобула команда Черкаської області, друге – у львів'ян, третє додому повезли одесити. Ярослава Іщенко, Володимир Паламар. Для інформаційного випуску.